Де весело, цікаво, де лине щирий сміх, дві дівчинки пустунки чекають вас усіх. Завжди про щось новеньке вам Оля розповість. Діалог це без шкетунка, малят розвеселить. Привіт, друзі! Привіт, малята! Що ж ти, подруга, захворіла? Трішки. А як так сталося? Ти що? Мабуть, холодної газованої води випила. Знаю я тебе. Ні, я просто з'їла бурульку. Бурульку? Та й де ж ти її взяла? Ну, я йшла у школу, і мені у портфель з даху впала бурулька. Серйозно? Та невже? Та я жартую, ніякої бурульки я не їла. І я, звичайно, що не хвора. А я вже думала йти у магазин за апельсинами і лимонами. А це навіщо? Кажуть, що там багато вітамінів, що піднімають імунітет. А, ти знаєш, ти така хороша подруга. А якщо ти така хороша, то можеш мені розповісти, звісно, якщо ти сама знаєш, звідки беруться бурульки? Ой, ну таке питання може навіть здивувати. Що ж тут складного? Адже крижані бурульки, що з'являються на дахах, це звичайна замерзла вода. Але не так вже і просто це все. А чому не просто? Ну, тому що справа в тому, що бурульки лише падають з дахів під час відлиги, а утворюються і ростуть вони при температурі нижче нуля. Ага, так звідки вони все ж таки беруться? Щось я не зрозуміла. Ой, просто звідки лясь з'являється вода, ну, тобто сніг розмерзається, можна ще сказати, ось будівельний матеріал для бурульок, для майбутньої бурульки. Ось, наприклад, шар снігу на даху може підігрітися знизу, збоку теплого горища. Ось, а сніг злегка тане, і вода стікає до краю даха. Тут вони потрапляють на мерзле повітря, замерзають і стають бурульками. Ага, а можливо інша причина є? Яка ж? Ну, дивись, на південному схилі даху сніг тане під прямими сонячними променями. Так. Навіть в легкий морозець. Але варто водичці потрапити в тінь, вона перетворюється на лід. Так, я з тобою згідна. Отже, в обох випадках бурульки поступово зростають. Іноді вони досягають вражаючих розмірів. Але от приходить відлига, все починає танути і бурульки також. У якийсь момент під тяжістю власної ваги бурульки обламуються і падають вниз. Так, а для перехожих падаючі крижані голки становлять чималу небезпеку. Так що зайвий раз варто нагадати, на початку весни треба дотримуватися особливої обережності. Не підходьте близько до будинків і частіше поглядайте наверх. Ух ти, як все цікаво. З бурульками ми розібралися. Так. А мені ще дуже, дуже цікаво знати, а чому сніг білий? А про це я вам розповім після того, як ми переглянемо цікавенький мультфільм. Ну, добре.